Квітковий привіт Дніпропетровщині з Донеччини. Переселенці з Покровська висадили 200 троянд у Петриківці. Саме ці квіти вже декілька років – символ міста, який зараз знаходиться під ворожими обстрілами. Квітами переселенці вирішили віддячити за гостинність та турботу. Про майбутні розарі – далі в сюжеті. Поки що порожні грядки, а вже скоро буде квітник. Такий подарунок петриківці вирішили зробити переселенці з Покровська – посадити та виростити алею квітів, які вважаються символом їхнього рідного міста. Долучилися до цієї акції і дітки з Покровська, які тут проживають зі своїми батьками. Я думаю, що однозначно кожна троянда, вона приживеться, вона буде цвісти і буяти, тому що сьогодні тут вкладено стільки любові, скільки бажання перемогти, що по-інакшому не може бути. 200 кущів троянд різних кольорів та сортів. Місце для них обрали теж не випадкове, поряд з меморіальним комплексом. На стелі закарбовані імена мешканців Петриківки, які загинули в роки Другої світової. Самі ж переселенці кажуть, ружі стануть символом перемоги над рашистами. Це буде згадка на нашу дружбу, на нашу таку добру взаємодію на майбутнє. Це ще раз підтверджує те, що народ України, він єдиний і доброзичливий, він тільки прагне миру. До акції долучилися з півсотні людей. Пліч-опліч діти та дорослі, місцеві та переселенці. Висадка троянд не тільки підняла всім настрій, але й відволікла від тривожних думок. Всі, хто сьогодні бачив, на що перетворилася ця подія, дійсно, це можна сказати таким невеличким святом, тому що навіть можу сказати про дітей, які знаходяться разом з нами. Ідея просто зайшла там на дуже високому рівні. Всі одразу захотіли хоча б трошечки долучитися. Всі ці квіти вирощені у теплицях Покровська. У мирні часи його хотіли зробити містом мільйона троянд, згадують переселенці. Однак плани змінила війна. Троянди висаджуються в нашому місті тисячами щороку. Виникла така ідея, така спільна акція пересадити, поділитися цими трояндами з усіма куточками України, де знаходяться покровчани. Наші мешканці. Такі подарунки від Покровської громади вже отримали кілька міст України, зокрема у Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал відкритий.